Замість каблучки – боєприпаси. У серединобуді чоловік на метровій глибині знайшов цілий арсенал боєприпасів часів Другої світової. Загалом майже 200 вибухово-небезпечних предметів боєприпаси відкопали на околиці міста за 100 метрів від кордону із Росією. Я бігав, потеряв золоте кольцо. Взяв металоискатель, вирішив його поискати. Зазвонил металлоискатель, я думал кольцо, начал копать, а тут выкопались снаряды.